Ім'я індійського професора-історика Двіджендри Нараяна Чха 2001 року прогреміло по всій країні. Та навряд вчений радів такій славі. Розлючені індуські активісти намагалися переслідувати його вдома і на роботі, обіцяли розправу і вимагали посадити. Адже історик посягнув на священну корову, при тому в буквальному сенсі. В новій книзі під назвою «Яловичина в індійській харчовій традиції» дослідник стверджував, що тварина далеко не завжди мала в країні сакральний статус. І предки сучасних індійців припинили їсти корів пізніше, ніж заведено вважати. Суд заборонив видання скандальної праці, а професору довелося якийсь час безвилазно жити в кампусі університету під охороною. У новому випуску ООС ми поговоримо про явище, яке досі провокує подібні скандали – харчові заборони. Ви дізнаєтесь, чому багато мусульман боялися вакцини від ковіду? Чи правда, що в Ізраїлі ніхто не їсть свинину? І зрештою, як хитрий єпископ перетворив бобра на рибу? Найбільш відомі та поширені харчові табу – релігійні. Відмовляючись від забороненої їжі, людина демонструє свою віру, віддаляється від світського життя та відокремлює себе від послідовників інших релігій. Більшості таких заборон – сотні й тисячі років. В юдаїзмі вся їжа поділяється на кошерну, її можна їсти, і трефну, заборонену. Кошерним, наприклад, вважають м'ясо савців, які одночасно і жують жуйку, і мають ратиці. Це передусім корови, вівці, кози. За цим трактуванням, м'ясо свині вживати в їжу не можна, тому що свиня хоч і парнокопитна тварина, але не жуйна. Птицю можна їсти будь-яку, крім падальників і кількох конкретних видів, перерахованих в Торі. Серед них павич, страус, пелікан. До того ж, звірів і птахів треба забивати особливим способом. Якщо порушити це правило, то навіть м'ясо дозволених тварин виявиться некошерним. З морських мешканців кошерною їжею вважаються лише ті, що мають луску і плавці. Також заборонено їсти земноводних, плазунів і будь-яких комах, окрім сарани. Подібна система існує і в ісламі. Все, що згідно з Кораном і хадисом, записом про пророка, дозволено мусульманам, і це не тільки про їжу, має назву халяль, а те, що заборонено – харам. До останнього належить, зокрема, алкоголь, м'ясо свиней, ослів, мулів, птахів-падальників, хижаків з іклами, ящерок, змій і скорпіонів. В ісламі, як і в юдаїзмі, існує особлива процедура забою тварин. Поки весь світ з надією читав новини про запровадження вакцини від коронавірусу, деякі мусульмани, наприклад, в Індонезії, були схвильовані. Пішли чутки, начебто під час виготовлення вакцини використовують желатин зі свинини. Таке харам не тільки їсти, а й колоти. Однак виробники поспішили заспокоїти вірян. Ніяких слідів свинини там нема. Юдеям і мусульманам не можна поїдати живих тварин, свіжі устриці та екзотичні азійські страви з живих морепродуктів. Про корів ми вже згадували. Крім того, послідовники індуїзму та джайнізму дотримуються вегетаріанства, хоча в індуїзмі це не сувора заборона, а рекомендація. У християнстві харчові табу поширені менше, але вони є. Заборона на свиняче м'ясо існує в орієнтальних православних церквах Ефіопії та Еритреї, а також в адвентистів сьомого дня. У 8 столітті римські папи зобов'язали місіонера святого Боніфація забороняти новонавереним у християнство германцям їсти конину. Це вважалося пережитком язичницьких ритуалів. Окрім постійних заборон, у релігіях існують і тимчасові – пости. В юдаїзмі заведено лишатися голодним у дні основних свят і траурів. В ісламському календарі є місяць Рамадан, протягом якого віряни утримуються від їжі та питва у світлу пору доби. Християни переважно постяться по кілька тижнів перед головними святами, а також у середу і п'ятницю. В ці дні діють різні обмеження – від заборони на молочну і м'ясну їжу до голодування. А чи є якісь пояснення таких заборон, окрім як про це написано у священній книзі? Антропологи нараховують до 300 можливих причин – раціональних і не дуже. От узяти одне з найвідоміших табу – чому юдеї не їдять свинину?
До речі, історично на Близькому Сході від її вживання утримувались і інші народи – фінікійці, єгиптяни, вавилоняни. Часто це пояснюють так – свиня – брудна тварина не тільки з релігійного погляду, а й у буквальному сенсі. Хоча в Торі конкретно ця причина не вказана. Та й загалом є тварини чисті згідно з релігією, але вони не дуже охайні і можуть харчуватися навіть екскрементами – ті шкури. Інші вчені пояснюють заборони на свинину тим, що вона може містити личинки трихінел. Але малоймовірно, що кілька тисяч років тому люди настільки розумілися на паразитології. Згідно з ще однією версією, раніше свиня була священною твариною, але згодом втратила свій статус. Однак заборона на її м'ясо збереглася. Є й політекономічне пояснення. Вирощувати свиней вигідно, і займаючись цим, фермери могли розбагатіти і стати самостійнішими, чого дуже не хотілося місцевим правителям. До речі, східні слов'яни, які століттями жили поряд з євреями, теж намагалися знайти пояснення їхнім харчовим уподобанням. Виникла ціла низка легенд, головні персонажі яких – свині, євреї та Христос. Наприклад, євреї не їдять свинини начебто, тому що свиня – це їхня родичка, яку Ісус перетворив на тварину. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Майєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Говорять, мусульманські країни, а також Ізраїль і свинина не поєднувані. Насправді, не зовсім так. Наприклад, в Ізраїлі заборонено імпорт свинини, але є місцеве виробництво. Некошерну продукцію ферм і м'ясокомбінатів купують не тільки представники релігійних меншин, а й чимало юдеїв, які не дотримуються всіх приписів віри. Також іноді говорять, що якщо ростити свиню в умовах, за яких вона не торкнеться землі, наприклад, на фермі з дерев'яною підлогою, то її м'ясо буде кошерним. Але це міф. Про те, як люди обходили харчові табу, ми поговоримо трохи згодом. Немусульмани в більшості мусульманських країн за бажання також дістануть свинину. Простіше зробити це там, де багато іноземців, наприклад, у Туреччині чи Об'єднаних Арабських Еміратах. Є заборони, які начебто мають раціональне пояснення, але насправді тримаються лише на забобонах. Жінки округу Сурендранагар на північному заході Індії під час вагітності не їдять папаю, цитрусові та арахіс. Вважається, що ці продукти можуть спричинити викидень чи важкі пологи. А жінки з округу Шама на півдні Гани приблизно з тих самих причин уникали манго, батату і розчинного напою Міло компанії Nestlé. Хоча насправді нема ніяких даних про небезпеку таких продуктів для вагітних. Деякі харчові табу виникають, щоб потрібним чином розподілити їжу. В корінних жителів Західної Малайзії жінки та діти традиційно їдять м'ясо дрібних тварин, а чоловіки – великих. Пояснюється це тим, що дух дрібних тварин настільки малий, що не може завдати шкоди слабкій людині. Як наслідок, чоловіки вільно їдять м'ясо, яйця та рибу, тоді як жінкам і дітям лишаються тільки рослини, комахи та гризуни. Неважко здогадатися, що придумали такі правила самі чоловіки. Схожі обмеження існують і на заході Нігерії. Батьки не дають дітям м'яса та яєць. Є повір'я, згідно з яким такі продукти чомусь навчать дітей красти. Коли розрізають качку, то шлунок і стегенця їдять старші члени племені, а маленьким лишаються тільки нижні частини ніг та іноді голова. Крім того, малюкам не дають кокосового молока, від нього стають дурними. І печінки, вона викликає нагноєння в легенях. Як то кажуть, все найкраще дітям.
Заборони деяких корінних американців дають їм змогу зберегти харчові ресурси. Нецилік, корінні жителі Північної Канади, чергують споживання м'яса морських і наземних тварин. В один день не можна їсти і те, й інше. Таке ж коріння в юдейської заборони на поєднання молока і м'яса, щоб не витрачати цінну їжу за один раз. До подібних заборон належить і сучасний соціальний рух – локаворство. Його прибічники пропонують відмовитися чи хоча б зменшити споживання імпортних продуктів на користь місцевих. Це дасть змогу підтримувати місцеві економіки, а оскільки їжу не треба буде везти здалеку, то можна буде відмовитися від хімічних консервантів. Багато вегетаріанців також відмовляються від м'яса, щоб знизити шкоду, якої м'ясне виробництво завдає довкіллю. Викиди метану тваринами, забруднення стічних вод і займання великих територій пасовищами. Багато сучасних вегетаріанців дотримуються обмежень у їжі ще й з етичних причин. Від м'яса і риби відмовляються, щоб не вбивати тварин, а від молочних продуктів, яєць і меду, щоб не завдавати їм страждань і не експлуатувати. Прояв емпатії став однією з популярних причин сучасних харчових табу в західній культурі. Собаки та коти на Заході сприймаються як домашні улюбленці та компаньйони, тому споживання їх у їжу вважається варварством і може бути виправдане тільки екстремальними умовами, наприклад, голодом. Водночас м'ясо кішок і собак входить у традиційні страви багатьох народів Африки, Азії та Південної Америки. Подекуди навіть виводили особливі м'ясні породи собак. Ситуація змінюється зі зростанням популярності західної культури та ісламу, де собака також вважається нечистою твариною. Через це люди починають відмовлятися і навіть засуджувати свої традиційні кулінарні практики. Поки що останнім бастіоном вільного поїдання собак лишаються Китай, В'єтнам і Південна Корея. У деяких країнах, наприклад, Великій Британії, не заведено їсти конину, адже коня вважають ще одним другом людини. В деяких американських штатах забій коней і продаж їхнього м'яса навіть заборонений законом. Водночас у Франції чи Італії конина – цілком звичний продукт. Схожа ситуація з комахами та гризунами. Більшість людських спільнот їдять цих тварин, хоча на Заході це вважається дикістю. Втім, на відміну від кішок, собак і коней, річ тут не в емпатії, а навпаки – у відразі. Водночас існують сотні видів комах і павукоподібних, що годяться для споживання людьми. Вони поживні, багаті на білок і вітаміни, а розводити тих самих коників значно простіше, дешевше та екологічніше, ніж корів. Тому поширення їжі з комах могло би боротися з голодом у деяких країнах. Між іншим, насправді кожна людина за життя з'їдає чимало комах та їх фрагментів, які випадково опинилися в їжі. До того ж, комах використовують у приготуванні деяких сучасних продуктів. У кондитерській промисловості застосовують кармін – червоний барвник із товченого червця, і шелак – виділення червців. Ставлення до деяких продуктів у різних народів змінюється з часом. Ще кілька століть тому у багатьох країнах Європи такі морепродукти, як устриці та лобстери, вважали їжею хіба що для бідняків з узбережних зон. Тепер це делікатеси. Знаючи про релігійні харчові заборони, люди часто намагалися їх обійти, не порушуючи напряму. Буддизм, що прийшов до Японії у 6 столітті, приніс із собою і табу на споживання м'яса. Японці тоді просто перейменували оленів і ведмедів на гірських китів і продовжили їх їсти. Адже рибу місцева варіація буддизму дозволяла, а до риби тоді зараховували й численних морських савців – китів, дельфінів, морських свиней. Рибною темою скористався у 17 столітті і квебекський єпископ. Він дозволив своїй пастві їсти у пост м'ясо бобра. Бо він живе у воді та має лускатий хвіст, отже це риба. Приблизно тоді ченці нормандського аббатства Летрепор розширили перелік рибних біологічних видів і зарахували до них птаха і патку, адже той в основному мешкає біля води, відповідно його можна з'їсти у пост. Від бобра до фазана – нещодавно видана праця української дослідниці Стефанії Демчук. Авторка розповідає про кулінарні вподобання мешканців Західної Європи у середні віки – від королів до бідних селян. І про те, як їжа могла стати не лише насолодою, а й гріхом. Чекаємо також на ваші рекомендації книжок з історії їжі.